Завдяки посиленому складу Провенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію. Провенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Давайте почнемо з тих гарячих новин, які надходять за інформацією джерел Радіо Свобода. Засідання «Рамштайн» буде перенесене, бо у ньому не може взяти участь Джо Байден, а це, нагадаю, мало бути перше засідання під керівництвом лідерів, а не представників оборонних відомств. Чому переносять? Тому що на Америку насувається буревій ураган Мілтон. Очікують, що такого не було останні 100 років. Чи через буревій скасовані були ці поїздки в Європу американського лідера? Чи все ж таки тут справа у виборах, які так само насуваються? Ну, справа в буревії і в виборах. В буревії в контексті виборів. Ну, припустити, що Байден збирався поїхати в Німеччину з першим державним візитом за останні 40 років, і ще, до речі, в Анголу, і дбаючи про такі, знаєте, останні свої візити, в принципі, на цій посаді до виборів і на цій посаді до кінця січня, поки він ще президент, уявити собі, що він не хотів би поїхати, чи просто передумав, чи не вважає це важливим, неможливо, тому напевно, хотів поїхати, але дійсно дуже серйозний попередній був буревій, цей ураган, за підсумком якого загинуло около 200 людей. Найбільший, найпотужніший в Сполучених Штатах Америки з 2005 року, з відомого урагана Катріна в Новому Орлеані. Це вже було політизовано в рамках виборів через те, що республіканці намагалися показати, що демократи неуважно слідкують, не допомагають постраждалим територіям, в принципі, займаються іншими питаннями. Тому, якщо б зараз на тлі цього нового органу, який, мабуть, ще буде ще більш потужний, Байден поїхав би до Європи спілкуватися про майбутню долю України, то, напевно, це викликало б точно вже і ще один ураган, того, що вони просто, ще бачите, вони знову не дбають абсолютно про власну країну, про власних людей, дбають лише про країни людей за морями і таке інше. Бо, в принципі, це одна з головних тез трампістів цього куточка сегмента республіканської партії, що Україна отримує допомогу на великі суми вже кілька років, але при цьому американці, багато яких живуть в дуже негарних таких умовах і не вкладаються гроші в інфраструктуру, все інше. Тому через таку політизацію цього питання уявити собі, що він дійсно просто візьме та поїде, неможливо. Тому я сподіваюся, що це тут два варіанти, в принципі, або проводити без нього, ну тоді, мабуть, і інші лідери світові б не поїхали, і це було б точно вже такий удар, ну, для України, зокрема для Зеленського, бо все ж таки готувалися до такої зустрічі на високому рівні лідерів країн, ну, можливо, не всіх, там 50 чи скільки їх там входить в цю групу контактну по обороні України, яку ми знаємо, як Рамштайн, але якщо навіть 20 лідерів, як повідомлялося, мали приїхати, лідерів урядів, президентів, таке інше, то це вже вагомо. А інший варіант перекласти, ну, і це теж важкувато, оскільки все ж таки розклад всіх цих діячів погодити, це непросто, але, мабуть, це краще, все ж таки, подивимось, чи буде запропонована якась дата альтернативна зараз, яка підійде як Байдену, так і іншим. Але треба з розумінням поставитися до цього, бо, в принципі, зараз такий момент, коли президент діючий мав показати, що він з Америкою, з американським народом і залишиться. Ну, ця зустріч відбувається, от уже майже мала відбутися за два тижні буквально до американських виборів. На вашу думку, якщо говорити про перенос дати, це може відбутися після 5 листопада, коли Америка піде голосувати, чи все ж таки до, бо вибори зараз дуже важливі, і позиція Джо Байдена може вплинути і на позицію Камали Гарріс? Ну, зрозуміло, що краще, оптимальний варіант все ж таки зробити це до виборів, бо після виборів Байден може бути зайнятий, бо, як ми знаємо, в останні часи з Трампом треба бути напоготові, скажімо, він не визнавав результати виборів минулих, 2020 року, тому, в принципі, президент діючий Байден має залишатися в країні через можливість якоїсь нестабільності, якісь такі ситуації. Я думаю, що говорити про те, що в якийсь проміжок часу після 5 листопада, після виборів, він може поїхати, не доводиться, тому ми будемо сподіватися, що дійсно в той час, що залишився, дійсно невеличкий час, там, як ви кажете, два тижні чи, можливо, там, три тижні,
до того, як відбудуться вибори, і все ж таки знайдуть якийсь час, альтернативну дату, розвантажить, мабуть, розклад президента, от, для того, щоб він міг поїхати. І, ну, і будемо сподіватися, що інші лідери теж можуть приєднатися. Ну, а наш президент, ну, будемо вже сподіватися, що він теж знайде можливість поїхати на якусь іншу дату.